Зайшли ми з піратом у ліс. Файний такий лісочок наш. І нарешті ми зустріли файні такі гриби-лисички. Це вже тут пірат трохи їх потівк. Пірат теж грибар любить збирати просто. Це тут малесенькі ще ростуть. Ну, ми такі не будемо брати маленькі. Ми такі маленькі не беремо. Десь такі помаленькі лисичці є. Файно, вони ростуть. Потім десь прийдемо та ще будемо збирати. Але пірат усе потівку, усе геть. Зразу, видите там? Це пірат-грибар. Всім гостям каналу Світоча Магуцулів і підписникам привіт. Ми сьогодні йдемо з піратом у гриби. Дивіться грибів, і ще ціль наша назбирати арніки. Арніки. І теж деякої малини, листя на чай. Ви дуже цей чайок любите, у мене замовляєте. І я хочу цього чайку збирати. Малини такої домашньої я трохи збирав, але дека, все, що дике на планеті, то воно найкраще. У нього більш, там більш насичені такі всякі, більш така концентрація цих всіх мікроелементів і поживних речовин. Того ми це збираємо. Я. Найшов ще гезде лисичок багато на одному місці. Файні, маленькі. Нема сенсу навіть рвати. Щось таких маленьких. Там далі вище теж є. А де йшов, йшов, ти знайшов тут на просто на пні. Ці грибочки ростуть. Ну це схожі як ці корячі вушка, чи як вони скажуть, я вже забув навіть, з того року. Ну то є ще такі самі схожі, але жовті. Це такий один вид цих грибів, таких трубчастих. Ну, в принципі, вони є стівні. Так пахнуть дощем вологу такого. Оді, друзі, на кого я попав красавчика, дивіться. Який файний білий грибочок, нарешті. Перший мій нормальний грибочок. У попередньому відео, поза попередньому, я був знайшов, але трохи такого поїденого, а це вже хоч файний такий. Червивий, правда, але гриб, білий гриб. Файно так пахне, ну. Краса. Краса, перший білий грибочок, супер. Добре, шукаємо далі, надіємося, що ще знайдемо. Подивлюся, бо тут таке місце, що люблять грибочки бути. А це, друзі, я попав по ходу на цього. На пурпурового мухомора. Є такий теж. І запах якийсь інтересний. Слимаки теж його їдять, видите, собі спокійно об'їдають, витку, значить, не отруйні. Його теж використовують. Теж на ліки він йде, я знаю. Та візьму, може знайду ще та й посушу шапочки. Та й будуть корисні вони. Люди теж, я бачив, все продають в інтернеті. Нарешті я знайшов файний грибочок, який ми всі любимо. Якого ми всі любимо. Файний такий собі козаричок. Далі попався нам отакий файний, як ми кажемо, на них трепітняк. Це не підосиновик, ну типу підосиновик, але трепітняк. Трепітнячок. Типу тут трепет прям нема, але такий самий, як під трепетами росте. Не такий, як підосиновик, прям справжній. Такий оранжевий, яскравий, а це такий темнуватий. Ішов я полем, і його знайшов арніку. Буду цей цвіт збирати. Кудзульки. Вона дуже корисна. Вона така і дорога, бо її мало, вона лише росте в нас у Карпатах. І то її дуже багато нема. І вона дуже заспокійлива і дуже корисна на печінку, на жовч. Усі трави, які такі на колір жовті. Я читав, дивився в інтернеті багато інформації, то пишуть, кажуть, що через те, що вони жовті, у них є такі речовини просто через колір. І вони дуже корисні іменно на печінку, на жовчний міхур. То добре такий чай пити. І заспокійливий теж.
Фінка. Достигають поваленьки. Знайшов я малину, друзі, дивіться. Дуже файно ще попав якраз. Вона якраз цвіте, бачите? Якраз найкращий час збирати, коли воно цвіте все. Так кажуть у народі. Файна малина. Зараз лише листечко обриваємо. Цей білий цвіт теж. Її шкодуємо, бо тут малини дуже є багато. І це, що ми тако трохи я тут пообриваю, то це капля в морі. Та й отак збираємо, друзі. Уже декілька назбирав. Буде чай моцний. Знайшов ще тут на полянці такий, отаких файних двох козарків. Це один. Це один. Файний великий. Буде на смажку. Сушити це, що поки що нема, що брати з цього. А на смажку пару маленьких. Може посушу, вже не знаю, подивлюсь. О, а це такий файненький красавчик, молоденький. Супер, правда? Прийшов я вже, друзі, додому, та й ще, думаю, покажу вам, як я сушу трави на чай. Думаю, вам буде цікаво. Потім ще зроблю окреме відео, думаю. Ви пишіть в коментарях, що було вам би таке цікаво подивитися, який ви чайок у мене купуєте. І не тільки. Так, у мене головну роль виконує тенісний стіл. Тут я сушу різні отакі хвоїнки. Почав сушити від афинок. Афінікеці. Оце ці вже прив'яли, так бачите, малини, бо я пізніше трохи це вам записую відео. А це тут назбирав арніки трохи, сушу тут арніку. Це мама тут назбирала і на столі поклала таке відрози, якісь всякі. Тут я у сушках теж сушив. Так, тут у мене що, ага, тут чи мухомори я сушив. А тут вже отакі хвоїнки сушені, файні. Тут я кульочок і збираю. Ну, тут такі робочі процеси йде, не все чисто, але так є. Так є. А тут я пилок насушив. Ну, ще сушиться. Файні такі, бачите? Дуже класні, взагалі суперові. З різних всяких трав, які отут поза хату у мене ростуть. І отаке, друзі, відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, грибочки дуже файні. Будемо, я надіюся, десь підемо цього літа обов'язково файний похід по грибочки, десь далеко в гори, щоб було цікаво вам подивитися такий контент, що ж може не знімаємо, пошукаємо, що всякі там, якісь всякі різні гриби, якісь може покинуті старі гузульські хати, може якісь роги знайдемо оленів, і не тільки. Так що, йо, якщо любите Гуцульщину і такий етноконтент, якого вже, на жаль, дуже мало і українського, тому підпишитесь. Йо. А я пішов далі працювати. Йо.